Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Йоанна, 2 глава, з 12 по 22 вірш. Потому ж подався він у Кану, у Капернаум. Він сам, його мати, і брати, та учні його, і перебули там декілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, і міняли теж сиділи. Зробивши бич із мотузія, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями, волами, гроші міняли порозсипав, столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси, не робіть дому отця мого торговим домом». І пригадали тоді його учні, що було написано: «Ревність дому твого поїдатиме мене». А юдеї озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус відрік йому відповідь: «Зруйнуйте храм цей, я його за 3 дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей 46 років, а ти його поставиш за 3 дні». Та він говорив про храм свого тіла. Тож, коли воскрес із мертвих, тоді пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та Слово, яке Ісус був вирік. Уривок, який ми читаємо сьогодні, продовжує нам подорож Христа. Христа, котрий зібрав учнів, і особливість, власне, Євангелія Йоанна є те, що він згадує Пасху більше одного разу. Якщо в синоптичних Євангеліях, в Матея, Марка і Луки, ми маємо одну Пасху, про яку вони згадують, Пасха, під час котрої Христос страждає, є розп'ятий, помирає і воскресає, то в Йоанна ми маємо 3 Пасхи. Маємо 3 Пасхи, і сьогодні згадується перша з них, під час котрої, власне, Христос іде з своїми учнями, з рідними своїми, власне, до Єрусалиму. І, війшовши в храм, він робить пророчий жест. Він робить, так би мовити, знак, як каже євангелист Йоанн, Симеїон, тобто те, що має щось вказати. Тобто він робить пророчий жест, який має вказати на ту реальність, яка ховається. І цей жест, який робить Христос, він трошки нагадує те, що говорив і робив пророк Єремія. Тобто, коли він застерігав, щоб, власне, з дому Господнього не робили, власне, розбійничої печери або розбійничого вертепу. І тому він, прийшовши, починає виганяти всіх тих, які робили дуже звичні речі, дуже найдобрі речі для того часу. Тому що це були люди, котрі допомагали паломникам, чи юдеям, чи тим, хто не були юдеями, обміняти гроші, тому що можна було оплачувати лише монетою, яка вкарбувалася при храмі, отримати чисті, доглянуті тварини, щоб принести їх жертву. Тобто, скажімо, це був сервіс, своєрідна інфраструктура, котра була довкола храму. Але Христос бачить в оцій екосистемі, так би мовити, яка збудувалася довкола храму, зміну акцентів. Тобто, коли замість того, щоб людина прийшла в храм і зустрілася з Богом, людина зустрічає сервіс. Сервіс, який їй допомагає, але разом з тим її розсіює. Він не дозволяє їй побачити Бога, бо все зроблено дуже зручно, але не так, щоб людина змогла застановитись. І тому він в оцей, так би мовити, порядок, своєрідний порядок, вносить хаос. Хаос, котрий має пригадати людині, що єдиним, хто може перескладати її життя і внести в це життя справжню, добру інфраструктуру, це є Господь. Господь є єдиний архітектор, справжній архітектор, котрий здатний це життя перебудувати і зробити його зручним для життя, можливо, не комфортним, але таким, котрий віддує в це життя, в нього додасть до нього, власне, змісту, сенсу і наповнить його Духом Святим. І, власне, коли його запитують недарма про знак, чому він це робить, що цей знак має означати, він відсилає, немовби, цих слухачів і нас, читачів, власне, до моменту свого воскресіння. Він порівнює цей храм зі своїм тілом. Він каже, що ви зруйнуєте цей храм, і цей храм буде відновлений. Він повстане за 3 дні, за всім іншим переміненим храмом. Ми знаємо, що юдейський храм, який незадовго після того, як Христос був розп'ятий, через якихось 40 років, він був зруйнований. Зруйнований і так, і фактично не був після цього відбудований. Натомість Христос після 3 днів робить, він воскресає і вносить нову логіку, логіку Божу в цей світ, в цей хаос, і показує, як справжнє можна відновити інфраструктуру на рівні серця, відновити цей клімат Божої присутності в людині. І Христос є той, котрий показує, що там, де нам здається, що є логіка, ніби все працює, насправді дуже часто
часто може бути пустка, котра знищує, котра руйнує, котра затягує і створює ніщо навколо себе. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. Визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені і напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави. Буди благословений на віки віків. Амінь.